Варіант один. Якщо це місцевий виробник, він надасть всі документи, що він дійсно є місцевим виробником, покаже найманих працівників, покаже відповідний асортимент своєї продукції. Ми йому надаємо і даємо право, можливість продовжувати здійснення своєї діяльності в цій лавці автопричеп без конкурсу. Тобто фактично це буде підтримка тих самого місцевого виробника. А якщо дана ПТС, яка дана була якомусь підприємцю, як місцевому виробнику, а він зараз не здійснює власне продаж цих товарів, а ми його тоді виставляємо на конкурс, щоб хто інший, хто, наприклад, більше заплатить коштів, той і буде здійснювати там торгів.